А незабаром літо, літо, чарівна радісна пора. Промінням сонечка зігріте, це ж відпочинок, пісня, гра. В дітей канікули веселі, і стільки планів та надій, і вже не всидиш у оселі, летиш на вулицю мерщій. Хоч спека там не самовита, та є фонтан або ріка, і бавляться в водичці діти. Бо манить всіх вода стрімка, а літо справді дивне диво. Тут грози і веселка є, улітку тепло і красиво, стежками казочка стоїть.